Станом на 12 червня 108 підприємств звернулися до Регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області для оцінки збитків внаслідок бойових дій. Про це розповів начальник відділу експертизи та оцінки палати Сергій Хоменко. Фахівець каже, що крім миколаївських, за експертизою почали звертатися підприємства також з Херсонської області. Разом з колегами Сергій здійснює судову експертизу постраждалого майна та розраховує економічні втрати. З цими документами можна позиватися до суду – українського чи міжнародного. Говорить, що звертаються і великі, і малі, і середні підприємства – спортової галузі, переробні, аграрні. Обов'язково у підприємства повинен бути вже витяг з єдиного державного реєстру кримінальних проваджень, досудових розліджень, ЄДРРР наш, який ми знаємо. Тобто вже повинна викликана бути поліція, яка складає свій документ і надає такий витяг. Повинен бути акт свій внутрішній, інвентаризаційний, по майну, яке пошкоджено. Мільйони гривень. Наразі керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова не може точніше оцінити збитки, завдані її підприємству російською агресією. Знищене обладнання і трактори, пошкоджені обстрілами приміщення, оприскувачі та комбайни, засмічені залишками військової техніки та вибухонебезпечними предметами поля. Каже, що сподівається на компенсацію, ймовірно, з російських репарацій. Якщо б я дуже розуміла, що це близько, то, мабуть, би більш плотно зайнялася цим питанням. Наразі сьогодні я бачу, що я маю працювати, щось заробляти сьогодні і виживати сьогодні сама з колективом. На Миколаївщині діють українські та міжнародні програми з підтримки підприємців, говорить керівниця регіонального відділення одного з державних банків Ліна Антоненко. Пільгові кредити 5-7-9, гранти для ветеранів на ведення бізнесу, гранти підприємствам зі здешевлення кредитів. Певні обмеження щодо отримання фінансової допомоги, каже, залишаються для Куцурубської громади, яка продовжує страждати від російських обстрілів. Зараз готується регіональна програма з підтримки малого бізнесу. Здешевлення вартості кредитів, тобто компенсація відсотків. Другий напрямок, який там закладений, це відшкодування, часткове відшкодування витрат на придбання основних засобів. Теж яка сума там буде визначено в цій програмі, але орієнтовно це не більше там 200-300 тисяч на кожного клієнта. Третій напрямок, який теж дуже важливий для нашої області, це відшкодування витрат на повернення бізнесу в регіон, так звана дерелокація. Тому що ми знаємо, що дуже багато підприємств з початку бойових дій перемістилося в західні регіони України, в центральні регіони України. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.